Слава, пропоную знайти суму всіх від'ємних членів даної арифметичної прогресії. Отже, не просто суму арифметичної прогресії, там 20, 30, 100 n-них членів, а невід'ємних членів арифметичної прогресії. Отже, як розумієш взагалі? Отже, потрібно знайти останнє число, останній член. А почнемо спочатку, правда, Слава? Ну, якщо це арифметична прогресія, то? То її А перше. Правильно. То перший член цієї прогресії? Мінус 5,2. А якщо відомий другий член цієї прогресії? То знаходимо різницю. То де дорівнює? Давай напишемо А2 мінус А1, щоб всім було зрозуміло. А2 мінус А1. Та підставимо. Дорівнює. Так, так. А2 мінус? Мінус 4,8. Щоб не заплутатись зараз у знаках. Мінус. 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 5,2. Так. І дорівнює? 5,2 мінус 4,8. 0,4. Зрозуміло, що дана арифметична прогресія буде зростати, тому що де дорівнює 0,4, кожний наступний буде більшим, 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 а потім він перейде через 0 і буде додатнім, і так далі, і так далі, і так далі. Наступний крок. Отже, якщо всі, потрібно для всіх, що менше нуля, ми маємо знайти такий останній член, який менше нуля. Менше нуля. Останній член, ми не знаємо, який він має номер, тож це буде АН, так? АН. Дорівнює А перше мінус 5,2. Додати 0,4 N і відняти 0,4. Отже, ми вже розписали АН та ще й підставили всі значення, які ми маємо. Але що ми про це АН не знаємо зараз? Що воно має бути менше нуля. Пишемо АН менше нуля. А от зараз утворимо цю нерівність. Що в правій частині зробимо? Спростимо мінус 5,6. І перенесемо, так? Да? Перенесемо. А маємо? Отже, 0,4 N додати. Ні, мінус. Відняти. Відняти 5,6 менше нуля. Переносимо мінус 5,6 у праву сторону, так. Змінюючи знак на протилежний. 0,4. 5,6. Усно зробимо? N. Нам потрібно 56 менше. Поділити на 4, так? На 4. 56 ділимо на 4. 14. 40 і 16. 14 приймається. 14. Отже, міркуємо. Отже, якщо n менше 14, то n дорівнює 13. Це є нашим останнім членом. Дуже влучне міркування. Дуже. Отже, маємо. Розв'язком цієї нерівності є множина чисел менше 14. Але само число це в розв'язок виключено. Цієї нерівності не входить. Тому номер 14 – це не наш номер. А от номер 13 – це найближчий номер, натуральне число, до числа 14 буде число 13. Тому останнім членом даної арифметичної прогресії у сумі, яку ми будемо шукати, буде число, яке? Під номером 13. Під номером 13. Шукаємо це число. А13 можемо знайти? Давай тут писати. А13 дорівнює. Дорівнює перший член мінус 5,2 плюс 0,4 помножити на 12. На 12. Ми 13 номер зменшили на одиницю. 0, пиши, 0,4 помножити на 13. А зараз підрахуємо. На 12. 12. 12, прошу пробачення, да. Це буде 48. Та ще відокремили знак. 4,8. 4,8, так? Мінус. Це мінус 0,4. Мінус 0,4. Мінус 0,4. Що маємо? Перший член маємо? Так. Останні 13 маємо, кількість маємо. Членів маємо. Отже, шукаємо. Суму 13. С 13. Дорівнює. Перший. Перший член мінус 5,2. Додати останній. Тобто відняти 0,4, поділити на 2 та помножити на 13. Крапка з комою.
обчислюємо усно. Мінус 5,6. Поділити на 2. Поділити на 2, отже. 56 на 2. 28. 8, але це було 2,8. 2,8 помножити, пиши S13. Помножити. Дорівнює 13 помножити на 2,8. 80. Але пригадуєш? Вже загубив? Знак мінус. Тобто поставимо тут знак мінус. Тому що в чисельнику від'ємне число ділимо на 2, отримаємо від'ємне число. Нам залишилось тільки обчислити. Як обчислюєш 13 на 2,8? На 2,8? Ну, стовпчик. Стовпчик, звісно. Можна і усно, але давай в стовпчик. 13 на 2,8. Дорівнює. 24. Ступи. 3 на 8 – 24, добре. 2 запам'ятали. 8 – 10. Та ще й табличку множення пригадаємо, 2 правильно? 2 на 3 – 6. 2 на 1 – 2. 2. Додаємо. 4, 6, 3. 2. І відокремлюємо один знак. Але так же записав. 4 повинно було бути записано під 4. 0 плюс 6 – отак. Тобто отак не є правильний запис. Тому давай підкоректуємо, бо хтось же ж побачить і скаже, що це написано. Отже, 4, давай правіше. Оце 4 ще. Правіше, щоб отак. О, а тепер додаємо. Отже, 4. 4. 6 плюс 0. 6. 1 плюс 2. 3. 3. Отримали тризначне число. Але оскільки множили на 2,8, то відокремлюємо один знак. Справа наліво. Комою. Одну цифру, одну цифру. Да? Один знак, можна казати. Комою. Отже, маємо. Отже, маємо, що сума дорівнює мінус 36,4. Залишилось зробити лише висновок. Пам'ятаєш, що потрібно було зробити? Знайти суму у всіх членів арифметичної прогресії, які є від'ємними. Є від'ємними. Сума всіх від'ємних членів даної арифметичної прогресії, стверджує Слава, мінус 36,4. Завдання виконали?